Море – це море. Нахлинуло, відхлинуло. Іноді море штормить. Воно просто є, і цього достатньо, щоб викликати в людях безліч найрізноманітніших почуттів. І я хочу жити просто як людина біля моря. Проте, як казали спортлото 80, одні мають уміння, а інші мають автомобіль. Натрапив в інтернеті на один з туристичних слоганів однієї з російських фірм, доволі відомих фірм. Цитую. Таїланд – это всегда лето с температурой воздуха даже зимой плюс 32, и вода в океане, не море, океане, не опускается ниже плюс 29. Восход солнца в Таиланде между 6 и 7 часами утрами, а темнеет около 19, насправді 5-6. И так круглый год, это настоящая экзотика, это уголок нетронутой природы, где снималась реклама Баунти, которую по телевидению видели, наверное, абсолютное большинство, и мечтали после этого побывать в этих местах. Это джунгли, где могут наброситься дикие обезьяны, это лагуны с белоснежным коралловым песком, изумрудной водой и нависающими пальмами. Так проверьте это. Приезжайте в Паттайю. І от, щоб хоча б якось наблизити цей слоган до дійсності Паттайі, мені прийшлось чимало походити по пляжам, подивитися ці круті місця, які у слогані, знайти ті джунглі, ті води океану, хоча насправді це Сіамська затока, і показати це як красу, і щоб ви захотіли сюди приїхати. Однак, зараз я вам покажу і розкажу про справжню Паттайю. Вперед! А справжня Паттайя не зовсім то і рай у Таїланді. Чомусь лише в основному туристичні фірми Росії, України та Білорусі намагаються завести сюди своїх туристів. До речі, бачите оцей басейн у моєму кондомініумі? Саме тут можна купатись. Ви почули мене вірно, саме тут, бо море – це просто величезна стічна канава Паттайі. Так що якщо ви сюди таки приїхали і біля ваших готелів є такі басейни, купайтеся в них, не йдіть у море. Як я вам уже розповідав у своїх попередніх відео, я знаходжусь в районі Пратамнак. І Паттайі – це рахується район в основному російських туристів. І тут навіть вулиці настільки російськомовні, що вивіски навіть висять на тайській, на англійській і на російській мовах. Дійшло до того, що тут навіть самі тайці вже вивчили російську мову, і деякі з них навіть вільно спілкуються з вами про все на світі по-російськи. Більшість турфірм та кафешок тримають самі ж росіяни. Вони тут не світяться, проте це місця, де заробляють росіяни. Фрукти на цих вулицях відсотків на 20-30 дорожчі, ніж на найдешевшому фруктовому ринку. Вздовж цих вулиць по обидва боки знаходяться кафешки, тату-салони, обмінники, продуктові, фруктові лавки. І все це красномовно зазначено на англійській, на тайській та на російській мові. І то там чути, як тайсь чи тайка говорить «Привіт!», тобто зазиває до себе клієнтів. Ось, подивіться, припустимо, на цю вивіску. Та ви ніби в себе вдома. Чи на цю? Хіба не вдома? Очень хороший масаж. Тобто в усіх інших буде дуже поганий масаж. А тут у Наталії і борщ, і лапша, і том'ям, і сом. І все за недорого. Ласкаво просимо. Паттайю.
І ніби все було б класно, якби не одне «но». Тут повздовж вулиць стоять стічні канави з люками, які всі в дірках. І ось крізь ці тири на поверхню піднімається цей зловонний запах Паттайі і душить буквально всі запахи навкруги. І що саме головне, що цей самий аромат вітає не лише в самій Паттайі, а й на побережжі моря біля Паттайі. Окрім того, чомусь море пахне гнилою рибою, ще якимось неприємним запахом. Однак зовсім не пахне морем. Запах моря я почув лише тоді, коли я прийняв душ у себе в номері. От тоді був справжній запах моря. Все інше навкруги – це якийсь треш в плані аромату. От зараз я знаходжусь на головній магістралі, яка веде через всю Паттайю. Вона зараз на будівництві. А от я знайшов таку рекламку, що за доволі таки непогані кімнати, в місяць заплативши $150-200, ви можете жити і насолоджуватись життям Паттайі. Та як багато туристів по приїзду беруть скотер, не дивлячись на те, що в більшості з них немає документів, то поряд з цим районом відкрилась і майстерня. А зараз я знаходжусь на берегу Сіамської затоки, і це перша лінія крутих готелів. Під ними йдуть оці каналізаційні стоки, і запах просто що нагадує вам ось ця картинка. Так, мабуть, Одеса, Скадовськ, ще якісь місця, відомі нашим людям. А отже, якщо ці місця відомі, то й купаємось ми тут. Чому? Тому що у наших морях так само зливаються стоки. Купаються туристи-слов'яни, а китайці мочать лише ніжки. Іноземці там не купаються. Також дуже класно для наших слов'ян те, що можна пожрати на берегу і тут же вам помасажирують животика, щоб добре все пройшло. Мабуть, тому сюди приїжджають. Ось подивіться, які тушки люблять, щоб їх тут помасажували. Мабуть, чоловік вдома цього не робить. А ось, приміром, тут. Що ви бачите? Так, це прямо наше море, лише у Таїланді. А іноземці сидять собі на лежаках, п'ють півасік, спілкуються з таїчками і готуються до вечірнього променаду. І ще одним невмінним атрибутом наших морів є ось такі торгівці. Правда, тут вони торгують не хачапурі, а крабами, креветками, але так само назойливо дістають. А це вже інший пляж. Проте він ніде не переривається, і можна подумати, що ви знаходитесь, тому що вся берегова лінія не розділена між собою, і ви можете спокійно прогулюватись. Але тут те ж саме, що і на Пратамнаку. Тобто, де б ви не були в Паттайі, ви завжди будете себе відчувати, ніби в себе на батьківщині. Які ще тут розваги? Ви можете покататись на скутері водному, ви можете покататись на банані, ви можете поплавати самостійно, вам можуть зробити масаж, вам можуть принести їжу, та вам можуть все за ваші гроші. А ось, до речі, оці каналізаційні труби. Вони десь по 1,5-2 метри в діаметрі і доволі густо виходять на берег моря. Зараз відкрию вам Америку. Ось бачите, шейк. Я його приготував сам. Якщо у вас є куплені банан, манго, пітахая, кокосове молоко і блендер, ви можете приготувати собі такий шейк самі. Для інформації, стакан шейка, як два цих
коштує 60 бат. А тут на 60 бат можна впитись. Дякую, що ви зі мною. До слідуючих зустрічей!